Оцей кавун, я думаю, ну 10 це точно. 10 кілограмів точно. Тут є екземпляри по 15. Такі селітні смугасті ягоди цьогоріч вродили на Рівненщині. Нетипову для північного регіону баштанну культуру виростило місцеве господарство. Це сорт юта. Це ранній гібрид кавуна. Ну, така в нього форма видовжена. Щоб на полі неподалік Рівного виросли отакі кавуни, каже головний агроном, застосували спеціальну технологію. Якщо на півдні України такі ягоди у відкритий ґрунт висівають, то тут їх висаджують із розсади. Перед висадкою розсади стелиться плівка, і під нею лежить краплинна стрічка. Ось о, краплинна стрічка. Ось такі отвори робляться, і сюди висаджується розсада. От воно поливається, вноситься добре, розсада росте. Ігор Мехеда – агроном із 20-річним стажем. Чоловік із Миколаєва. Через повномасштабне вторгнення змушений був переїхати на Рівненщину. Господарство, на якому працював багато років, постраждало від росіян. Підприємство складалося з двох бригад. Одна від одної було за 50 кілометрів. То одна бригада була в окупації, а одна – ні. На одну просто там прильоти були. То це тільки недавно розмінували всі поля, ну і там щось так попиталися трошки засіяти. Традиційно для свого південного краю ягоду Ігор Мехеда взявся вирощувати і на північному заході країни. Поле, де ще торік росла морква, чоловік перетворив на баштан. Вони ж вирощувалися на краплинному зрошенні. Там внизу ставок, то вода оттуда подавалася сюди. Висаджується розсада, поливається, вноситься добрива через краплинне зрошення. От таким от образом ростуть кавуни на Рівненщині. І хоч весна, каже агроном, була холодною, а літо переважно дощове, врожай вдався на славу. Нині ягоди в самому соку. Посприяв спекотний серпень. Бачите, я тільки ножик до нього, він геть лопнув сам. Ось такий маємо кавунчик. Кавун, вирощений на Рівненщині, каже агроном, майже нічим не поступається своїм херсонським побратимам. Кавун солодкий, як мед. Кавунами тут засадили 10 гектарів поля. Зібрати планують до 400 тонн врожаю. Це найбільший баштан у регіоні. Загалом на Рівненщині цьогоріч ці ягоди взялися вирощувати з десяток місцевих господарств. Усе для того, аби компенсувати їхню нестачу через окупацію та воєнні дії на півдні України. Ціна невелика на нього, відносно там 12 гривень, 13, якщо брати його з поля. Ну, відповідно, в Рівному він вже там буде 17-18. В магазинах і інша ціна ще більша. Саме для нашої області кінець серпня, початок вересня, ще буквально 2 тижні оптимальна в нього стиглість. Тобто зараз саме сезон їсти наші кавуни рівненські. Сезон збору ягід на цьому полі у розпалі. Плоди реалізовують мережевим супермаркетам, тож невдовзі скуштувати рівненські кавуни зможуть навіть у Херсоні чи Миколаєві. Навесні, коли ми садили кавун, у мене були такі скептичні настрої, що на Рівненщині не може вирости кавун. Ну, сьогодні я змінюю своє бачення про це. На Рівненщині теж можна виростити гарний кавун. З Рівненщини з вірою у ЗСУ та надією на херсонські кавуни. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.